Ранок, Олег Володимирович. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, ситуація десь стає трошки краще. Ми вже починаємо бачити такі прекрасні фрази про те, що окупанти зосереджують зусилля на тому, щоб не допустити просування українських військ, але тим не менше на сході дуже гаряче. Зокрема, Генштаб пише, що на Слобожанському напрямку, на Донецькому напрямку. Можете для початку характеризувати, що зараз відбувається на лінії фронту і де найгарячіші місця? Найгарячіше місце – це на Донецькому напрямку і на Слобожанському, від Ізюму і від Донецька. Там за добу було 12 атак на наші позиції, всі атаки відбито, але противник не залишає спроб прорвати нашу оборону. І на сьогоднішній день там самі запеклі бої і постійно атакуючі дії. Ну, 12 атак – це кожні 2 години, рахуйте, що вони переходять в атаку. Маріуполь продовжує відбиватися, там йдуть бої на Азовсталі, а решта напрямків більш-менш контрольована ситуація. І навіть на окремих напрямках, таких як Харківський, ми проводимо контрнаступальні дії. Ми вже проводимо контрнаступальні дії і звільнюємо нашу територію і наступити навколо Харкова. Розкажіть, будь ласка, який сенс, чому вони так активно б'ються саме туди, за Слобожанщину і Донеччину? Все ж таки оточення хочуть зробити? Так, вони хочуть вбити 2 зайців. Перше, зробити оточення лівого фланга нашого угруповання в зоні операції об'єднаних сил. І друге, вони фактично наближаються до кордонів Луганської і частково Донецької області. Тому вони так запекло намагаються прорватися в цих напрямках. Пане Олеже, інформація остання, що Білорусь вже приводить свої війська в підвищену бойову готовність. Ви самі говорили, що Путін намагається розкачати Лукашенка на те, щоб вдарити у напрямку Львів-Луцьк, таким чином перешкодити постачанню іноземного озброєння на фронт. Наскільки реалістично ви зараз оцінюєте цю загрозу, яка знову може бути з боку Білорусі? Ну, знову ж таки, я би повернувся до оцінки 50 на 50. Чому? Тому що війська все ж таки висуваються до нашого кордону, особливо сили спеціальних операцій, і там займають там оперативні райони. Як буде поводитися Лукашенко далі? Заяви у нього в одну сторону, а війська йдуть в нашу сторону. Тому не треба нехтувати цим фактом, треба бути готовим до зустрічі, в тому числі білоруської армії. Особливо це напруження буде от найближчими тижнями або навіть тижнем. Коли російські війська почнуть видихатися на Ізюмському напрямку, тоді Путіну треба буде заповнювати чимось оперативну паузу, поки він буде збирати чергові резерви для вводу в Україну. Оце буде найнапружніший момент в плані, піде білоруська армія чи не піде білоруська армія. Якщо ми вже говоримо про неприємних сусідів, то на Бессарабському напрямку Генштаб пише, що ситуація з Молдовою залишається напруженою. Що там? Чи чекати звідти неприємності? Це все-таки тиск інформаційний, більш таки психологічний. Ні, не інформаційне. Все буде залежати від обстановки навколо острова Зміїни. От остров Зміїни став ключовим опорним пунктом для здійснення або спроби просування російських військ в Бессарабію. Якщо ми вогневим контролем будемо утримувати острів, щоб там не розмістилися системи протиповітряної оборони дальнього радіусу дії російські, тоді у нас буде контрольована ситуація і в Бессарабії, і в Одеській області. І тоді група військ у Придністров'ї буде себе поводити дуже-дуже тихо, особливо по відношенню до нас з вами, до України. Скажіть, будь ласка, от власне про острів Зміїни хочеться трошки детальніше поговорити. Британська розвідка повідомляє, що Росія вкотре намагається підсилити там гарнізон, хоча вже скільки разів 3 тут вражали там і засоби ППО. Які шанси у нас зробити так, аби Росія не змогли компенсувати те, що вона втратила свої протиповітряні сили, які були у них, коли вони втратили Москву? Це ж таки Зміїни, це повністю, як ви говорили, ключ до регіону, і тепер туди вся увага.
Так, але у нас є всі шанси. Ну, я так розумію, що вже є і ракетне озброєння, яким ми можемо дістати до острова Зміїний. І можемо, навіть не висаджуючи, ну, туди немає сенсу висаджувати десант, тому що його підтримувати там буде неможливо або вкрай небезпечно. А вогневий контроль – да. Це перше, і друге, у них не залишилося в складі Чорноморського флоту жодного корабля, який би мав таку потужну систему протиповітряної оборони, як крейсер «Москва». І тому вони намагаються, згадайте, з чого почалось, вони розмістили там комплекс С-300, який ми знищили. А тепер вони намагаються просунутися туди і розмістити там, ну, щось подібне. Вочевидь, С-300 вже не залишилось вільних, то вони там намагаються ТОР-2М розмістити. Ну от якщо ми будемо контролювати цей острів і не допустимо висадки російських військ на ньому, да, ми будемо контролювати весь регіон, весь південно-західний напрямок в Україні. Пане Олеже, а чого ви вважаєте, зараз нам найбільше не вистачає? 9 травня такою очікуваною новиною було підписання Джо Байденом закону про ленд-ліз, але скільки нам часу потрібно, щоб відчути дію цього закону вже на українському фронті? Ну, на жаль, тут все залежить від Конгресу Сполучених Штатів, коли вони проголосують за виділення коштів, тому що треба підтвердити. Але я так розумію, що частина озброєння, вона вже йде. І ключовим тут було засідання оцих 43 міністрів оборони, яке відбулося у Рамштаймі на авіаційній базі. І єдине, що дає підписання документа, це можливість збільшення об'ємів і збільшення швидкості поставок. Ну, от будемо чекати. Ну, для цього треба час. Ви ж розумієте, що кількість озброєння буде обчислюватися сотнями одиниць там кожного виду чи типу, а перевозити це треба літаками. І якщо ми хочемо швидко. А це дуже-дуже великі витрати для забезпечення логістики таким видом транспорту. Ну, там в Америці вже заговорили про нову цифру – 400 мільйонів потенційної допомоги. От якщо цю тему… А? Не 33, а 40. 40 мільярдів. А, 40 – це десь хтось нулики дописав. До речі, вже погоджена. Палатою представників вже цифра 40 мільярдів погоджена. На сьогоднішній день чекаємо далі поетапного голосування і підписання цієї цифри. Тут тоді наступне питання, скажіть, будь ласка, ми говорили, що вже постачання важкої техніки, вже люди мали встигнути до цього часу щось освоїти, і ця техніка вже мала починати працювати на фронті. Оте ті приємні новини, що ми чуємо, контрнаступ на Харківщині. Наскільки це пов'язані речі, наскільки оці контрнаступи можуть стати системними, ми можемо говорити, що принаймні якийсь регіон ми вже можемо розблокувати і звільнити звідти війська, аби трошечки на південь туди наступати? Я думаю, що от Харківський напрямок може стати головним і найуспішнішим на сьогоднішній день. Да, дійсно, пов'язані постачання озброєння і оці контрнаступальні дії, я думаю, що вони мають прямий зв'язок або пряму залежність. Чому? Тому що частину озброєння можна направити безпосередньо одразу ж на фронт для виконання вогневих задач. Що, принаймні, на мій погляд, і робить Генеральний штаб Збройних сил України. А решта на сьогоднішній день навчається і опановує цю зброю і ставить її в стрій тих підрозділів, які ми формуємо вже на новій зброї. Це вже буде зовсім інше формування, зовсім інші частини. Ну, я би сказав, мабуть, це буде зовсім інша армія. Пане Олеже, а що означає для інших ділянок українського фронту наші успіхи на Харківщині, наш контрнаступ і навіть такі вже заяви, які дуже нагадують ситуацію, яка була на Київщині, коли вони відчули на собі український опір, український контрнаступ, то зараз і на Харківщині росіяни так обережно говорять про відведення військ. Ми розуміємо, що за цим стоїть. Де росіяни тоді зможуть посилити свій наступ у разі нашого повного вже успіху на Харківщині?
Росіяни будуть посилювати східний напрямок. Чому? Тому що Путін навіть в своїй промові сказав, що звільнення Донбасу залишається головною метою. І я так думаю, що вони будуть підсилювати південно-бузький напрямок, особливо в районі Херсону. Не стільки намаганням пробитися в бік Миколаєва, скільки намаганням закріпитися на тих рубежах, які вони на сьогоднішній день займають. От два напрямки, які вони будуть підсилювати. До речі, ми в Криму спостерігаємо, на півночі півострова збирається велика кількість техніки. Я так розумію, що вона буде незабаром заведена на материкову Україну і розміщена саме в районі Херсону. А скажіть, будь ласка, на свята пережили практично всі великі міста посилення обстрілів ракетних. І наскільки ми можемо... Проте при цьому ми бачимо, що, наприклад, по Одеському аеропорту не так давно били вже оніксами, які взагалі протикорабельні. Наскільки ми можемо говорити про те, що нарешті оця історія з тим, що в них закінчуються ракети, вона таки почалася? Чи є вже дефіцити, чи ми можемо сподіватися, що небезпека для всієї України буде буде зменшуватись, все ж таки буде більше у військовій цій зоні зіткнень обстрілу? Ну, я би не сподівався на це. Чому? Тому що вони, бачите, що вони роблять? Вони розширюють номенклатуру типу ракет, які вони застосовують. От зараз з'явився «Онікс», зараз з'явилась Х-22, повітря-земля ракети. І що саме... Саме несподівано те, що ми на сьогоднішній день не можемо оцінити кількість цих ракет. Це старі радянські запаси. Скільки їх там? Ну, наприклад, ракета Х-22, їй було випущено більше 1000 одиниць. І скільки їх знаходиться на складах в Російській Федерації, сказати на сьогоднішній день точно неможливо. Тому я би не сподівався. Я би основні зусилля, і я думаю, що так само зробить і Міністерство оборони, і Міністерство закордонних справ, основні зусилля після виділення коштів на ленд-ліз зосередив би на перемовинах щодо отримання нами протиракетних комплексів. Ось якщо нам дадуть протиракетні сучасні комплекси, тоді ми можемо казати про створення, закриття нашого неба і створення протиракетного щита України. Ну, хоча б якогось. Скажіть, будь ласка, у нас уже представники МЗС говорять про те, що ми не готові тепер в наступному раунді переговорів розглядати повернення ситуації на 24-те. Все ж таки Україну треба звільняти повністю, як до рівня 14-го року. Наскільки у нас шанси великі, ми розуміємо, з часом, але наскільки просто чи складно буде звільнити Донецьк і Луганськ? І що робити з Кримом, наприклад? Ми бачимо, як вони б'ють по наших переправах. Чи не прийшов вже час поставити питання Керченського мосту? Думаю, що так. З появою ракетних комплексів треба ставити одним із перших, треба ставити питання робити з Крима тупік, щоб не було можливості російським військам, або не було сенсу, скоріш всього, так, російським військам заходити, відступати назад у Крим, щоб вони розуміли, що там буде тупік і там їх можуть добити. А щоб вони відступали на Ростовську область. Я думаю, що саме так Генеральний штаб і повинен поступити. Що робити? Я повністю підтримую позицію, яку озвучив пан Кулеба, стосовно того, що якщо ми будемо йти в контрнаступ, то який сенс зупинятися на лінії до 24 лютого, якщо буде операція успішна? Треба виходити на державний кордон. Це я маю на увазі Донбас, да? Донецьку та Луганську область. А в Криму головне питання, заходити в Крим і чи не заходити, повинен вирішувати військовий. Ні в якому разі не політики. Тільки Генеральний штаб може на основі оцінки обстановки надати рекомендації, є сенс заходити в Крим. Зможемо ми військовим шляхом з найменшими втратами звільнити цю територію або ні. От по Криму я би так поставив питання. Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Жданов, військовий експерт, був гостем прямого ефіру.